Всім привіт! Я отримала сьогодні посилку із сайта Мила Опт. Ось в такому картонному коробку вона була. Було положено багато картону, щоб нічого не пошкодилось. І зараз буду показувати, що мені прийшло. В першу чергу це гліцерін. Я замовляла його, щоб розводити сухі пігменти. Тут 100 грам і коштує він щось около 8 гривень. Так. Барвники. Отакий жидкий ультра аквамарин. І гелевий барвник Grapes. Зараз я підготувала водичку, щоб показати вам, як вони виглядають. Такий він густий. Такого барвника потрібно багато кидати, але колір красивий виходить. Добре треба перемішувати за счет того, що він густий. Такий красивий синій колір. Наступний барвник, він повинен такого бути лавандового кольору. Він трошки з дорожчих, але мені понравився колір, я захотіла його спробувати. Такий насичений, але зовсім не такий. Я би сказала, червоно-бордовий. Не знаю, видно чи ні на камеру. Колір красивий. Так, далі я замовляла пластикові баночки для розбавлення пігментів у гліцерині. Але я вже швиденько їх позаповняла ось такими пігментами. Тут якраз ті пігменти, які я, ось мені тільки що прийшли. Коричневий пігмент. Ось він в розбавленому вигляді. Я розбавляла з гліцерином, спиртом та водою. Так краще використовувати. І зелений пігмент. Ось він в мене вже розбавлений. Також гліцерин, вода та спирт. Дуже зручно використовувати. Дуже гарні, зручні баночки з дозатором. Я замовляла ароматизатор кокос. Дуже солодкий, приємний запах. І також замовила кокосове масло. Дуже мені хотілося давно спробувати. Ось такий лоточок, тут 100 грам. І коштує, здається, 14 гривень. Тобто це не дорого. Його тут дуже-дуже надовго хватить. Зараз я його відкрию. Покажу вам, яке воно. Пахне, знаєте, не як кокосова стружка, а як справжній кокос. Ось видно, воно таке жирненьке. Приємне. Здається, з'їв би. Так, далі я вам покажу пакетики. Замовляла 10 пакетиків для упаковки мила. Ось такі вони довгенькі. На сайті зараз меншеньких немає, я замовляю такі. Якщо мені треба, коротше, я трошки їх обрізаю. Такі пакетики. І далі найцікавіше форми. Силіконові планшетні форми. Ось такі маленькі сердечка. Підійдуть як для маленького мила, так і для цукерок, для льоду. Універсальна така формочка. Ось така велика красива форма для кексів або для мила.
Ось така невеличка форма Кітті, також для дитячого мила або для кексиків для діток. І форма з яєчком, це вже до Пасхи. Трошки зелений, це зелений пігмент, в посилки трошки розсипався. Ось така. І до цього всього, ось така накладна, в якій все перераховано, усі ціни, сума, все по накладній правильно, вірно. Дякую за посилочку.